Історія цього унікального бренда почалася 60 років тому, коли Жан Рош вирішив купити старий театр Дюма у Лондоні та відкрити там кілька меблевих магазинів, перетворивши їх на родинний бізнес. У той самий час у Парижі Патрік Шушан володів крамницею у Бубуа. Поєднання двох родин, двох філософій та двох бізнесів і народила всесвітньо відомий бренд Рош Бубуа, яким захоплюються мільйони. І це цілком зрозуміло, адже кожен предмет від Рош Бубуа – це досконале поєднання індивідуальності дизайнера, майстерності виготовлення, унікальності підбору матеріалів та ваших особистих вподобань. Це мистецтво, що покращує життя. Все 260 шоурумов мира подчеркивает вкус и дух французской философии «Art de vivre» – искусство жить. За это время Рош Бубуа покорил самые известные улицы мира, как, например, Сан-Джермен в Париже, как Мэдисон-авеню в Нью-Йорке, самый известный негармат мира в Лондоне – Харардс. Поэтому, когда вы встречаетесь с Рош Бубуа, вы влюбляетесь, и это остается навсегда. Руслан Ворнік у власних шоурумів Рош Бубуа у Києві. Руслан не просто пропонує якісні меблі, він впроваджує в Україні філософію якісно іншого життя. Щоб зрозуміти філософію Рош Бубуа, потрібно звернути увагу на кілька принципових речей. Цей бренд не намагається адаптуватись під культури чи конкретні країни або відповідати трендам. Рош Бубуа сам диктує моду. Можна пройти повз вітрини у Києві, Лондоні, Нью-Йорку, Парижу чи Токіо, побачити диван своєї мрії, і він органічно впишеться у вже готовий інтер'єр, ставши акцентним предметом. А можна надихнутись ідеями дизайнерів бренду і створити весь простір виключно з меблями Рош Бубуа. Тим більше, що обидва шоуруми у Києві і у торгівельному центрі «Домосфера», і у самісінькому серці столиці на вулиці Жилянській – яскравий приклад витонченого смаку та стилю. Сюди можна прийти лише для того, аби оцінити мистецтво презентації та, звісно, красу і якість меблів від Рош Бубуа. Шоурум Рош Бубуа дає можливість всім категоріям людей заходить сюда, и каждый может найти свой продукт, начиная от людей, которые любят простые формы, и заканчивая дизайнеров, которые хотят увидеть какие-то индивидуальные моменты в своих интерьерах. Мы делаем это для всех. В Рош Бубуа дійсно немає обмежень ані у стилі інтер'єру, ані у бюджеті, ані у фантазії. І це стало можливим завдяки особливому підходу до формування колекцій. Адже Рош Бубуа – це повна свобода дизайнера, помножена на ноу-хау та технологічність. Саме це приваблює культових дизайнерів творити під брендом Рош Бубуа. Адже це можливість сказати щось на весь світ. Для создания своих предметов мебели Рош Бубуа привлекает дизайнеров. Это могут быть ровно как никому неизвестные дизайнеры, так и дизайнеры с мировым именем, как, например, Марсель Вандерс, Ораита, Рафаэль Наво, Жан Навель, Бруно Маунар. Каждый дизайнер по-своему индивидуален, имеет свой почерк, свой стиль, свой вкус. Соответственно, все предметы, которые выходят из-под их пера, получаются абсолютно разными. При всей разноманитности и мультифункциональности предметы от Рош Бубуа поедані головною ідеєю – «Art de vivre» – «Мистецтво жити». Все эти коллекции абсолютно разные, в этом и есть их ценность, потому что каждый клиент, который приходит к нам в салон, он сможет найти что-то исключительное для себя, что-то, что будет соответствовать его личному вкусу и предпочтениям. Під егідою одного бренду, який бере на себе відповідальність за обов'язкову та бездоганну якість кожної моделі, поєднані предмети абсолютно різних стилей. За счет того, що бренд дуже многогранен, использует варіативність матеріалів, форм, оттінок, красок, сочетання различних фактур. Поэтому на сьогоднішній день предмети мебелі і декора Рош Бубуа можна інтегрувати в любое пространство. Відмінний дизайн предметів інтер'єру Рош Бубуа йде рука об руку з бездоганною якістю, екологічністю та інноваційністю. Коллекция Bubble на сегодняшний день является культовым продуктом, вызывает интерес у множества наших клиентов и дизайнеров, полностью выполнен вручную. Ця колекція, що вийшла з-під пера Саші Лакіча, на сьогодні є однією з візитівок бренду, але далеко не єдиною. Наприклад, диван Маджонг легендарного Ханса Хоппера настільки випередив свій час, що створений у 70-х залишається актуальними до сьогодні. Причому, якщо конструктив є незмінним, то варіанти одягу дивану, матеріалів та кольорів
кольорової гами дозволили стати йому культовим. Для легендарного дивана Мажонка существует 14 коллекций от дома мод Missoni. Две коллекции Жан-Поля Готье. У Кензо Такада есть три модели, которые называются «Утро», «День» и «Вечер». Колаборація з Кензо Такада або Жаном Полем Готье чи Крістіаном Лакруа для Рош-Бобуа – звичайна річ, адже у бренда є власна фешн-лінія. Побачити себе у списку творців Рош-Бобуа поруч з знаменитими архітекторами може будь-який талановитий дизайнер. Є шанси і для предметних дизайнерів з України. Яким має бути дизайн цього предмета? На цей вопрос однозначно ответа нет. Однозначно, это должен быть яркий и неповторимый дизайн. В то же время этот дизайн должен вписываться в общую концепцию и стилистику Рош-Бобуа. Для украинского дизайнера однозначно есть шанс создать что-то для Рош-Бобуа. Ярким примером этому являются столики Коэн, которые представлены в наших салонах. Создал эти столики украинский дизайнер Дмитрий Казиненко. Унікальний та неповторний, але разом із тим впізнаваний у кожній речі стиль – це все наслідки чіткої стратегії, якою тримається бренд. Брати краще з усього світу, робити бездоганним та пропонувати це людям. Ось таким є світ Рош-Бобуа. І ти можеш стати його частиною, завітавши в один із шоурумів у Києві. Долучайся до мистецтва життя разом із Рош-Бобуа.